на годиннику 13 і саме час для новин. У студії Юлія Боднар. Мої вітання. Російські найманці продовжують провокативний вогонь. За добу близько 70 обстрілів. Сьогодні під час футбольного матчу центр міста посилено охоронятимуть через сутички між болівальниками. Столиця готується до Дня Незалежності. Про це і не тільки, просто за мить. Уже восени у столиці відкриється київський велотрек. Його побудували понад 100 років тому. Довгий час об'єкт перебував у приватних руках. Наразі триває процес повернення велотреку у державну власність з наступною передачею до комунальної власності міста. На території обладнають дитячий веломайданчик, окремі зони для занять бігом, скейтбордом та роликовим спортом. Наразі ведуться ремонтні роботи віражів, тунелю, трибун та полу для екстремальних дисциплін. Наступного року тут буде створена школа виховання велосипедної майстерності для дітей. Реставрація найстарішого спортивного об'єкту в Україні відбувається за кошти меценатів. Ми допомагаємо, як міська адміністрація, технікою, матеріалами, тими ресурсами, які у нас є. І спільними зусиллями ми впевнені, що в ближайші кілька тижнів ми велотрек зможемо запустити. І дуже здорово, коли в місті Києві відкриваються нові спортивні об'єкти. Дуже здорово, коли дітям, ми з дітьми можемо провести час, займаючись спортом, а не тими соблазнами, які, к великому сожалению, предоставляє вулиця, негативу. Напередодні ввечері поблизу станції метрополітену «Гідропарк» відбулася масова бійка за участю кількох десятків осіб. Внаслідок інциденту 9 чоловіків доставлено до Дніпровського райуправління. За даними столичної міліції, стосунки кулаками вирішили з'ясувати футбольні фанати польської легії, які прибули підтримати свою команду на матчі Ліги Європи з українськими вболівальниками ФК «Зоря». У зв'язку з інцидентом столичні правоохоронці сьогодні посилять охорону під час проведення футбольного матчу. Зокрема, у центральній частині міста нестимуть службу 1500 міліціонерів. Правоохоронці закликають фанатів дотримуватися громадського порядку. Я хотів би звернутися сьогодні до вболівальників київських, до вболівальників луганських, а також польських, тих гостей, хто приїхав до нас, вести себе коректно, не здійснювати якісь протиправні дії, хуліганство і все інше. Тому що правоохоронні органи столиці міста Києва будуть діяти рішуче, правильно і професійно. І всяке порушення порядку потягне за собою адміністративну чи кримінальну відповідальність. Російський окупаційний суд не може бути справедливим, саме тому Олег Сенцов нічого в нього не проситиме. Про це заявив ув'язнений український режисер під час останнього слова у суді в Ростові-на-Дону. Сенцов також звернувся до росіян, які вірять вітчизняній пропаганді, і закликав таких людей замислитися над реальним станом речей. За словами режисера, навіть у в'язниці він зустрічав найманців з окупованого Донбасу, які вертаються назад до Росії із боєприпасами і чекають, що їх зустрічатимуть як героїв. Натомість у реальному житті їх затримують на кордоні та кидають за грати. Держзвинувачення Російської Федерації просить засудити Олега Сенцова до 23 років колонії суворого режиму. Вирок оголосять за кілька днів. Ну, кроме этих всех, еще есть третья часть населения России, которая прекрасно знает, что происходит, которая не верит в байки вашего агитпропа, которая понимает, что происходит на земле и в мире. Такие ужасные преступления совершает ваше руководство. Но эти люди почему-то боятся. Они думают, что ничего нельзя изменить. У нас тоже была преступная власть, но мы вышли против нее. Нас не хотели слышать. Мы стучали в эти мусорные баки. Нас не хотели видеть власть. Мы поджигали покрышки. В конце концов, мы победили. То же самое произойдет у вас рано или поздно. Російські найманці на сході країни суттєво зменшили кількість обстрілів позицій українських військ з озброєння, калібр якого перевищує 100 мм. І здебільшого застосовують стрілецьку зброю, повідомляють у штабі АТО. Водночас і надалі на Донецькому напрямку бойовики проявляють найбільшу активність. Так, цієї ночі терористи практично постійно обстрілювали з гранатометів, стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів наші позиції у селищах Мар'їнка, Опитний, Піски. Зі 82-мм мінометів бойовики двічі відкривали вогонь по Красногорівці. Крім того, близько 9-ї вечора і майже опівночі окупанти з озброєння БМП вели вогонь по наших опорних пунктах в Опитному. На Луганщині майже о 20-й годині бандформування обстріляли з гранатометів зенітної установки українських бійців в селищі Щастя.
Поблизу Маріуполя о 18:05 з мінометів калібру 82 мм злочинці били по Старогнатівці. Загалом упродовж вчорашньої доби російсько-терористичні війська 67 разів порушили режим припинення вогню. Уряд затвердив порядок та розміри грошових виплат у разі поранення чи загибелі волонтера під час надання волонтерської допомоги. Про це повідомив міністр соціальної політики Павло Розенко за результатами засідання Кабінету міністрів. Зокрема, у разі загибелі волонтера рідним виплатять 500 прожиткових мінімумів. На сьогодні це 609 тисяч гривень. За інвалідність першої, другої та третьої групи одноразово виділять 250, 200 та 150 прожиткових мінімумів відповідно. Рішення про призначення такої допомоги буде прийматися міжвідомчою комісією, яка утворена у Державній службі ветеранів війни та учасників АТО. До Дня Незалежності України столична влада надасть соціально незахищеним категоріям киян разову матеріальну допомогу. За розпорядження мера Києва Віталія Кличка, адресні виплати від 100 до 350 гривень отримують 364 тисячі киян. Загалом на це з міського бюджету буде виплачено 40 мільйонів гривень. Гроші перерахують на картки киянина. Ко дню независимости Киевская городская администрация находит возможности помогать всем незащищенным группам населения. 364 тысячи киевлян, социально незащищенных групп населения, получат материальную помощь от 100 до 350 гривен. Мы считаем, что в это сложное время, тяжелое экономическое время, мы должны не забывать за те группы населения, которые нуждаются в помощи, которые, давайте будем прямо, не живут, а выживают. Ни в коем случае их не забывать. В этом направлении мы работаем и стараемся в тяжелое время, экономически тяжелое время, все-таки находить средства для поддержания тех людей, кто нуждается в помощи. У неділю, 23 серпня, у Національному музеї історії України до Дня державного прапора відкриється виставка «Прапори незалежності». Там представлять 9 українських прапорів, серед яких перший прапор, який був піднятий над Київрадою 24 липня 1990 року. Прапор України, який побував у космосі разом з першим космонавтом Незалежної України Леонідом Каденюком. Перший прапор піднятий над Львівською ратушою 3 квітня 1990 року. І прапор із зони АТО переданий волонтером, який перебував у полоні так званої ЛНР. Виставка буде експонуватися один тиждень. Також у неділю в музеї відбудеться два цікавих історичних квести. Один для дорослих, інший для дітей від 8 до 14 років. Сьогодні в музеї історії Києва відкривається виставка «Хрест і тризуб – символи тисячолітнього міста». Нашим журналістам вдалося зазирнути за музейні лаштунки, ще коли експозицію монтували. Хрест і тризуб – символи тисячолітнього міста, так називається виставка. І саме ці знаки переплітаються чи не в кожному предметі, які заповнюють вітрини. Символ тризуб добре відніється на цеглі десятинної церкви, яку заклав князь Володимир, різноманітному посуді, чи, приміром, на ось такому реліквварії, що за однією із версій служив порохівницею. Очевидно, що це боярська дружина або боярська якась, тобто вище оточення, військове оточення князя, яке, очевидно, використовувало цей предмет як якусь дуже цінну річ, бо носила з собою. Походить він на селище воїн, датують його 10-11 століттям, але що достеменно, насправді, що це таке, ми ще досі не знаємо. Тобто, взагалі історія тризуба надзвичайно цікава, вона до кінця не вивчена. І всі ці матеріальні предмети, які представлені тут на виставці, вони дають можливість нам побачити генезу цього символу. Видозміна тризуба чітко прослідковується на зброї, зокрема кистені, де знак перетворюється у двозуба, але зберігає свою первісну Володимирову структуру. Експонуються і обладунки воїнів, прикрашені символом державності. Ось умбон від щита, це центральна частина щита залізна, і пояс, власне, срібні накладки до нього знайдені в 89-му році на розкопках по вулиці Великій Житомирській. В похованні такого дружинника, власне, 10-го століття. На виставці демонструються речі різних періодів становлення нашої державності, але всі зі знаком українського національного герба. Це вітрина розповідає початок 20-го століття. Коли постала Українська Народна Республіка, ви знову повернулися до символів часів Володимира Великого. Бачите, 500 гривень з тризубом.
Переглянути широкий асортимент експонатів відвідувачі зможуть з 20 серпня протягом місяця. Для допитливих у Музеї історії Києва пропонують цікаві екскурсії. Хто ж знайомитиметься з виставкою самостійно, фахівці радять трішки підготуватись, згадати історію нашої країни, щоб потім захопленням її роздивитись. Сьогодні з 19 до 23 години на Хрещатику перекриють рух транспорту, повідомляє прес-служба КМДА. Пов'язано це з тренуванням парадних розрахунків, які братимуть участь у Марші Незалежності. Тому водіїв просять за можливості оминати прилеглі вулиці і не паркуватися у центральній частині міста. Нагадаю, на День Незалежності у Марші візьмуть участь 2300 військовослужбовців. Зокрема, учасники АТО і курсанти вишів Міноборони та інших силових відомств, а також барабанщики військового ліцею імені Богуна. Ось такими були новини першої половини цього дня. Як далі розвиватимуться події, Стен розповість уже о 15-й. На все добре.